Поки світ і Україна борються з коронавірусом, політичне життя у державі вирує. До місцевих виборів, що відбудуться 25 жовтня, залишилося менше 100 днів. Запоріжці вже починають обговорювати кандидатів, а самі вони та мери вивчають зміни у законодавстві. Адже цього року мажоритарки немає, лише партії. Громадяни голосуватимуть за відкриті списки, чи готові до цього виборці. З 1 січня поточного року в Україні набув чинності новий виборчий кодекс. Подумати тільки, 4 тисячі правок і нова система. Тепер депутатів місцевих рад обиратимуть лише за партійними списками. Соціологи говорять, враховуючи усі нововведення, на майбутніх виборах люди надаватимуть перевагу місцевим партіям. Тим, хто вже показав свою реальну роботу та має авторитет серед населення. Раніше було досить мало політичних партій, саме регіональних, які б насмілювалися йти на місцеві вибори. Ну, крім того, ще це пов'язано з реформою виборчою, коли раніше на місцевих виборах більше балотувалося кандидатів, які позиціонували як незалежні кандидати, самовисуванці і представники тих чи інших громадських організацій чи підприємств. Сьогодні ж українське законодавство все звужує цю нішу. Люди на місцях починають довіряти місцевим політикам, бо багато загальнонаціональних партій не завжди відчувають і знають про ті проблеми, які є на місцях. Це підтверджують і результати останнього соціологічного дослідження групи «Рейтинг», які показали, що лише 27% опитаних українців надають перевагу загальнонаціональним партіям, а 53% планують голосувати на виборах саме за місцевих представників. За соціологічними дослідженнями, які проводились і в Запоріжжі, і групою «Рейтинг» загальнонаціональною, десь біля 10% респондентів вважають, що вони готові голосувати за партію єднання, і ще є 28% респондентів, які схильні голосувати за місцевий проєкт, що стосується Запорізької області. І ще біля 15% ті, що вагаються, але в них є також є думки, щоб вибрати між одним з регіональних проєктів. Результати соціологічних опитувань підтверджують і самі містяни. Навіть за місцевих, які щось роблять для міста. Є зміни в місті, тому команда Буряка вроді неплохо працює. На місцевих виборах треба голосувати за місцевих кандидатів, а не за тих, які откуда-то і где-то. Тому що прийшли і не зробили для нашого міста нічого. Соціологи переконують, довіра до місцевих партій зростатиме і надалі.